У Дніпрі розгромили весільний салон, та ще й записали все на відео і виклали у соцмережі. Хто і навіщо це зробив, розповість Олена Олійник. В інтернеті з'явилося відео погрому. На ньому видно, як молоді люди в балаклавах розписують стіни салону і б'ють вітрину. Запис у себе на сторінці розмістила одна з громадських організацій. Її активісти запевняють, це зробили не вони, але й не кажуть, хто саме. Проте вчинок невідомих підтримують, адже за їхню інформацію, власник салону Віктор Марченко – організатор проросійських мітингів у Дніпрі навесні 2014-го. Саме Марченко в своїх заявах розповідав про те, що треба чекати тут війська російські. І саме його люди знімали прапор України біля міської ради і вішали триколор під міською радою. Вітрину в магазині вже відновили, а напис стерли. Директорка салону Ольга Марченко розповідає, її чоловік Віктор до бізнесу не причетний. Про те, що сталося, розповідає неохоче. Лично я вне політики. Я дизайнер, я создаю красиве свадебне плаття. Немножко обідно, що так произошло. Звинувачення у сепаратизмі Віктор Марченко називає наклепом. Закликає нападників зводити рахунки з ним особисто і не чіпати його родини. Почали воювати вже з бабами. Тому якщо є якісь ко мені претензії, ну, в міліції, в прокуратурі нету ко мені питань. Тобто, ну, нету в моїх діях уголовно наказуємих, так сказати, преступлень. У поліції за фактом погрому відкрито кримінальне провадження. Дії невідомих інкримінують як хуліганство. Олена Олійник, Євген Коденцов, новини телеканал Інтер, Дніпро.